Как обстановка? Как на войне? Нас давливают их уже дальше и дальше. Эти шумовые гранатами откидываются, пуляют в воздух, пытаются. О, а, красавцы. В общем, слава течет Украина. Героям слава. Мне кажется, они сейчас заезжают сюда. Блять, где она? Почему мы ебали? Ну прямо вот под этим. Ну я видел. И там пацан выскочил. Газовая. Не понял. Доброго вечора. Ми з України. Славутий вийшов зустрічати русського окупанта. Домой! Убійці! Убійці! Слава Україні! Героям слава! Україна! Батусе! Україна! Батусе! Гаряча точка – це місто Славутич, мешканці якого чинять героїчний громадянський спротив загарбникам. І зараз в Славутичі відбувається величезний мітинг непокори з українськими прапорами. Місто героїв, місто ліквідаторів, місто працівників Чорнобильська здає відсіч російським загарбникам.